Шановні одесити, за моїм дорученням розробляється програма енергетичної безпеки міста, але вона вже в дії. Завдяки нашим партнерам із Німеччини в нас є два генератора по 1250 кВт кожен. Також ми отримали від наших німецьких друзів 4 генератори по 150 кВт. Це нам на малій котельні. Ще один генератор буде встановлено на насосній станції, тож робимо все можливе і неможливе, аби одесити були забезпечені теплом, світлом і водою.